Пані та панове, традиційно наш ефір розпочинається хвилиною мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Сьогодні вшановуємо пам'ять бійця, який поліг поблизу села Роботине на Запоріжжі. Разом із трьома побратимами, штурмуючи позиції російських окупантів. Це музикант і сноуборд-інструктор Андрій Чепіль. Він народився в Івано-Франківську, був трембітарем у фольк-гурті «Кораллі», а також працював інструктором із сноубордингу у Буковелі. Незадовго до повномасштабного вторгнення, восени 21-го року, він одружився із колегою-музиканткою Богданою Кінаш. Та вже за півроку їх, як і багато інших сімей в Україні, розлучила війна. Андрій брав участь у боях на Харківщині біля Ізюма та Куп'янська. Згодом перевівся до 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Під час служби проходив навчання у Німеччині, де здобув навички роботи на бойовій машині М2 «Бредлі». Останній бій Андрія відбувся 28 червня цього року. Вічна пам'ять героям.